Розведенням корів чистокровної породи джерсей займається одна з молочно-товарних ферм компанії «Агропродсервіс» на Бережанщині. Ці тварини відомі своїм високим молочним потенціалом. Дана порода відрізняється від інших саме якістю молока, яке містить багато жирів та білків. Відтак воно екстра-класу. Вони по-своєму дуже гарні. Вони дуже гарні, дуже люблячі, вони до людей прихильні. Товарно-молочна ферма на Бережанщині – єдина в області, яка займається розведенням корів породи джерсей. Сюди їх привезли ще 2 роки тому з Данії. Для тварин створили усі потрібні умови. Є спеціальне обладнання для доїння, просторі стайні, доступ до свіжої їжі та води. В нас, вона, можна сказати, в Тернопільській області – то єдина ферма, яка займається джерсеями, молочним стадом. Зараз на фермі є понад 200 корів, однак їх кількість планують ще збільшувати. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.